Один з лідерів вітчизняного баскетболу «Дніпровський Дніпро», для якого особливо зірковим був крайній минулий сезон, за підсумками якого він вдруге у своїй історії став чемпіоном Суперліги України і вчетверте завоював національний кубок, завершив підготовку до старту нового. Втім, як в унісон стверджують головний тренер і його підопічні, на лаврах почивати і святкувати абсолютний успіх практично було ніколи. Адже майже відразу, після заслуженого нетривалого перепочинку, команда знову повернулася до реабілітації, відновлення сил і початку роботи. Трохи ми перепочили після тяжкого сезону, перепочили, мабуть, десь місяць, але ж місяць відпочивали тільки ветерани, а молоді хлопці десь тиждень, і потім вони взялися за роботу, індивідуальна робота, тактична робота. Ми працювали тут, працювали в тренажерному залі. Я вважаю, що хлопці дуже добре підготувалися, але ж покажуть все ігри. Початок сезону непростий у нас, Єврокубок ФІБА з дуже хорошим суперником, тому ми очікуємо ці ігри. І це будемо так покаже, як ми готувалися, як ми будемо готові до сезону Суперліги. Тренер дав відпочити десь місяць, а потім вже спочатку так по вільній програмі ми тренувалися, хтось індивідуально з тренерами, а потім вже десь наприкінці липня вже почали так офіційно з командою тренуватися. Десь над фізикою на початку працювали, а зараз вже чим ближче до товариських ігор, то ближче на тактику вже працюємо. Справжнім відкриттям минулого сезону не тільки на вітчизняних теренах, але і на міжнародних став центровий Дніпра Даніл Сипало. Разом зі збірною України він завоював срібні медалі чемпіонату Європи U20 в дивізіоні «Бі», що гарантувало нашій команді повернення до еліти баскетболу континенту цієї вікової категорії, а Даніїл особисто був включений до символічної п'ятірки турніру. Звісно, його гра не залишилася поза увагою скаутів провідних клубів і не тільки Старого світу. Зрештою, як стверджує сам Гулівер, пропозиції щодо підписання контракту, якщо і були, то виглядали скоріше примарними, і він вирішив за краще поки що залишитися у Дніпрі, де і надалі має місце сталий, боєздатний колектив, який знову буде вирішувати серйозні завдання. Пропозиції якісь були, але на зараз не йдеться мова про це, тому що не дуже коректні були пропозиції. Відчікую від цього сезону таку ж саму інтенсивність, такі емоції, та я сподіваюся, що ми до цього сезону будемо підготовлені. Я вважаю так, що ми готові до нього. У нас дуже гарний колектив. Я бажав зберегти склад, і ми зберегли склад. Єдине, що додавалися наші вихованці, два гравця – Ілля Лещина і Микита Короченко. Після повномасштабного вторгнення вони поїхали за кордон. Там пробули 2.5 роки, але ж не отримали там належної підготовки, і ми з ними були на зв'язку, і вони вирішили вернутися в свій рідний клуб. І я сподіваюся, вони нам допоможуть. Вони 2005 року народження, такі як Даніїл Сипало. Вони були в одній команді, дуже перспективні, гарні хлопці. Я сподіваюся, що вони будуть добре працювати і допоможуть команді енергію і всім належним, і візьмуть у Конева і у Тимофієнка той досвід, яким вони володіють. Наразі Дніпро вступає у смугу проведення низки контрольних поєдинків, яких у проміжок наступних 10 днів буде 4. Найближчий 7 вересня і заключний 17-го проти Запоріжжя, в інтервалі яких підопічні Володимира Коваля зійдуться також зі Старим Луцьком і Рівним. Завдання в них – відновити колишні ігрові зв'язки і кондиції та все озброєні підійти до старту нового сезону. Для дніпровців він розпочнеться у кінці місяця відразу двома матчами кваліфікації Кубка Європи ФІБА проти румунської Констанци, 7-ї команди минулорічного чемпіонату своєї країни і 5-ї серії плей-офф. За домовленістю сторін, зважаючи на логістику для Дніпра, обидва поєдинки відбудуться на майданчику суперника. Ми будемо представляти нашу команду на європейській арені.
Вже ж хотілося б, щоб ми потрапили у груповий етап, але маємо пройти спочатку кваліфікацію. І, по-перше, дуже хочемо гідно представити нашу команду і тим паче українським складом. У нас дуже багато молодих гравців, які це для них буде великий досвід. І, мабуть, найголовніше це у Європі нагадати, що в нас в країні війна і нашій країні потрібна допомога. Як захистити титул як чемпіонів, так і володарів кубку. У разі перемоги над Констанцею дніпровці опиняться у групі С Кубка Європи ФІБА, де їхніми суперниками стануть французький Шоле, швейцарський Фрібург та бельгійський Антверпен. Регулярний чемпіонат Суперліги України стартує у жовтні.